Україна не зверне з курсу на НАТО. Верховна Рада конституційною більшістю закріпила європрагнення в Конституції. Тепер усі представники влади зобов'язані своїй діяльності дотримуватися стратегії на зближення з західними партнерами. А кінцевий результат – членство в обох альянсах. Напередодні важливого голосування ходили чутки про те, що деякі депутати торгуються і спробують заблокувати зміни. Проте після виступу президента на табло висвітилося 334 голоси. Хочу наголосити, що зараз, прямо зараз, під час прямої трансляції, в Кремлі дуже уважно спостерігають події з Верховної Ради. Не дочекаєтесь. Не буде сьогодні у вас радості. І Верховна Рада сьогодні продемонструє ту єдність, яка демонструється останні 4 роки. 334 – за. Нардепи роз'яснили, зміни до Конституції матимуть цілком конкретне втілення. Відтепер кожна гілка влади зобов'язана наближати Україну до стандартів західних партнерів, тримати курс на реформи, укріплювати сектор безпеки, боротися із корупцією. Це в першу чергу закріплення відповідальності всіх гілок влади за вибраний народом України курс на Європейський Союз і НАТО. Це не тільки дотримання прав громадян України, це не тільки дотримання їхніх свобод, це і гарантія свободи віросповідання, це і відповідальність народу України по захисту своєї батьківщини, своєї держави. Цим актом, який сьогодні був проголосований, ми в першу чергу забезпечуємо безпеку і взагалі існування української держави. Функцію контролю матиме Конституційний суд, роз'яснила депутат. Цей орган зможе заблокувати будь-яке рішення будь-якої гілки влади, яке суперечитиме курсу на НАТО та ЄС. Це дійсно є надважливим, і сьогодні я вітаю всіх українців, я вітаю нашу українську армію, я вітаю наших воїнів, я вітаю всіх народних депутатів, які проголосували за це рішення, тому що сьогодні один з таких моментів, які будуть пам'ятати навіть не десятки, а століття років. Президент підкреслив, за найближчі 5 років Україна має, якщо не стати повноцінним членом обох альянсів, то принаймні виконати всі вимоги НАТО і ЄС і впритул наблизитися до мети.